Шановні лікарі, шановні медичні сестри і брати, шановні молодші медичні працівники, лаборанти та парамедики, шановні працівники екстреної медицини та лабораторного центру, шановні медичні капелани, дорогі ветерани медичної галузі, від всієї громади прийміть найщиріше вітання з нагоди вашого професійного свята. День медичного працівника – це ще одна чудова нагода для висловлення вдячності за вашу щоденну, відповідальну, важливу і нелегку працю, за ваші зусилля і старання, за врятовані життя. Мабуть, вперше за всю новітню історію українці зустрічають цьогорічний день медичного працівника з повним і глибоким переосмисленням важливості лікарської праці. Тільки у такі трудні часи, коли життя посилає людству нові, небачені раніше виклики, коли щоденно під загрозу стає наше буття і здоров'я, ми починаємо розуміти справжню цінність медичної професії. А тому сьогодні окремо дякуємо тим працівникам лікарні, амбулаторій, швидкої та санстанції, котрі щоденно, а то й цілодобово, ризикуючи своїм життям, рятують людей від нової недуги. Особливо дякуємо всім тим, хто, пам'ятаючи клятву Гіппократа, розуміючи та усвідомлюючи всі особисті ризики, уже четвертий місяць поспіль беззупинно доглядає та лікує хворих у госпітальних палатах. Справді, у непростий для нашої країни час, у час економічної кризи та тотального дефіциту, ви, щастю, долаєте багато нових і нелегких випробувань, демонструєте відданість лікарському покликанню та справжню любов до ближнього. Переконаний, що цю вашу щиру любов відчули і відчувають сотні пацієнтів, тисячі членів їх сімей в нашому краю, а тому і віддають вам заслуженою пошаною та увагою. Свідченням цьому є нещодавні акції на підтримку медичних працівників, коли, добре розуміючи реальний стан справ, особливо у перший місяць пандемії, ми усією громадою дружньо підтримали лікарню. І депутати, і освітяни, і службовці, і підприємці, і керівники та працівники багатьох установ, закладів та підприємств. Ми усі щиро вдячні вам за те, що повертаєте надію недужим, допомагаєте одужанню хворих, що зупиняєте поширення вірусів пандемії, що рятуєте на передовій наших воїнів та волонтерів, що самовіддано повсякчас перебуваєте на варті життя і здоров'я жителів міста, громади і краю. Одночасно, звертаючись до громади, закликаю усіх, давайте і ми долучимось до відзначення професійного свята медичних працівників посиленою увагою до свого здоров'я та здоров'я безпеки тих людей, котрі покликані його охороняти. Любов до мистецтва лікувати – це є справжня любов до людства, стверджував батько медицини Гіппократ. Від себе особисто та усієї громади Долинської об'єднаної територіальної громади бажаю вам, шановні медики, міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, невичерпної енергії, нового досвіду та професійного зростання, шани і поваги від ваших пацієнтів. З вдячністю, ваш міський голова Володимир Гараст.